Під стінами Полтавської міської ради в п'ятницю знову мешканці будинку по вулиці Соборності 27, де ФОП Степаненко намагався забудувати арку. 5 квітня саме це спричинило протистояння між активістами та представниками кременчуцької охоронної фірми «Скорпіон». Ми дуже вражені і дуже стурбовані з тим, що в нашому місті пролилася кров, і сподіваємося, що міська влада відреагує на це, і більше в нас кров проливатися не буде. 5 квітня у сутичці тяжкі поранення отримав учасник АТО Олександр Коба. Поки люди мітингували під стінами міськради, представники молодіжної організації «Сокіл» збирали кошти на його лікування. Наш побратим в скрутному становищі, Олександр Коба, він є добровольцем, героєм АТО. Ну і ми вирішили паралельно із батальйоном небайдужих на різних масових заходах збирати допомогу для Сашка у зв'язку з тим, що він переніс, якщо я не помиляюсь, близько 3 операцій. Зараз в нього стан, в принципі, стабільний, він вже в свідомості, але, ну, ви розумієте, що, я думаю, кошти потрібні. Юрій Сулаєв говорить, поліція вже встановила, хто поранив Олександра Кобу. Уже сьогодні особа, яка наносила тілесні ушкодження і обґрунтовано підозрюється, верніше, в нанесенні тілесних ушкоджень Олександру Кобі, поліцією затримана. З ним зараз проводяться слідчі дії. Він вже має статус підозрюваної особи. Це мешканець Полтавської області. Учасники зібрання вимагали скликати позачергову сесію. Їх підтримали деякі депутати міської ради, утім для зібрання сесії не вистачило одного голосу. Тим часом в інтернеті з'явилося звернення міського голови Олександра Мамая, в якому він підтверджує, ситуація в Полтаві дійсно напружена. Виходити до людей, говорить, зараз не найкращий вихід, тому вирішували її між собою. У четвер ввечері відбулася зустріч мера з ФОП Степаненко. Забудовувати арку, каже мер, останній не буде. Хочу висловити йому особисто подяку Степаненку. Чому? Тому що дійсно він відгукнувся зразу на наше прохання, зрозумів, мабуть, що дійсно ситуація в місті дуже напружена. І сьогодні, маючи, підкреслюю, маючи всі без виключення документи на будівництво малої архітектурної споруди, він пішов нам на зустріч. Олександр Мамай говорить, він ще наприкінці березня цього року зареєстрував проєкт рішення Полтавської міськради на запровадження мораторію на мафи у Полтаві. Рішення приймуть депутати на найближчій сесії. У п'ятницю прес-конференція з приводу подій забудови арки пройшла і в інформагентстві новин Полтавщини. Є Ірина Вікторовна Степаненко, депутат обласної ради від блоку Петра Порошенка. І всі знають, що ніякий не брат, а вона є тою власницею оцих всіх кіосків чи мафів, чи як це називається. Вона в той же час є головою атестаційної комісії. Євгеній Холод говорить, звернувся до начальника поліції Олега Беха з проханням звільнити Ірину Степаненко з посади голови атестаційної комісії.